What is happiness for you? Что нашел? О, нихуя себе. Так, все ясно. Что? Що? Я щось теж, щось в мене ентузіазму мало. Вони на тій стороні річки. З другого боку. А Тарас ішов з нами, десь ззаді, мабуть. Або пішов наверх. Решетник, це в нас їстівні гриби, у нас ці гриби збирають. Решетники на них кажуть. Давай хоч цих наберемо. Що, будемо брати їх? Вони якусь ногу таку червону мають. Давай. Може, то вони не їстівні? Да, це козарівки, мабуть. Фу, але від тебе воняє. Робив хочу. Оу! Не чую! Що, ми йдемо далі так? Що робити? Йдемо вздовж річки. Чекай, чекай. Що ти раз не бачив? Він зараз бігти наперед нас. Давай, доперед, доперед, доперед. Я тут, впереді.
I'm here. Hello. Тут є брусніка, Оксана, дуже багато. Чуєш? Оксан, ходи брусніку попробуєш. Угу. Вона така стигла, це класна штука. А це не масляна конка? Навряд чи. Мухомор. Обикновенний, скоріше всього, коричневий. Без точок. Вот. Это, скорее всего, коричневый мухомор. Эти грибы ядовиты. Блін. Так, треба якось сюди добратися. О, тут можна от пройтися. Ха. Що? Та я вже, в мене ноги все одно мокрі. Чекай. Ну почекай. Зараз я вернусь. Я хочу зняти. Зараз. Та почекай, не. Да. Почекай. О, так джерельно. Оксан, йдемо далі.
Я буду з цього боку йти. Вот, загородь, вот тільки початок є. Тут корова якась йшла, типу. Но. Ну, тут городи, напевно. Да, тут теж є цивілізація. Да, електрика тут проведена. Але ти що, дивися, яка гора, мати поселила. Є куди дертися. Я не знаю, він десь рюкзак щось там накладав.